Наскільки відчутною є допомога, яку ЄС вже надало Україні на відбудову і соціальні видатки? Чи активно українці користуються запровадженим урядом проектами соціальної підтримки? Про це, власне, і поговоримо далі з заступником. Допомога від Євросоюзу. Що ми говоримо загалом про допомогу від усіх партнерів? Станом на кінець вересня 2023 року ми отримали 32,5 мільярда доларів США, а з початку повномасштабного вторгнення це 65 мільярдів доларів США. Але всі ці гроші, вони йдуть насправді на такі не військові, мирні статті видатків, тобто соціальні виплати, витрати на відновлення, тобто все, що у нас потрібно нам для того, щоб фінансувати наш сектор безпеки і оборони, це гроші, які ми заробляємо, які платить наш бізнес, наші громадяни у вигляді податків. А давайте поговоримо тепер про підтримку наших громадян, а саме про один з проєктів, це є «Оселя», який працює вже рік. Які взагалі от підсумки цього року ви можете зараз підбити? Скільки взагалі сімей скористалися цією програмою? Да, дійсно, ми пару днів тому відсвяткували перший рік роботи «Є-оселя». 1 жовтня вона в минулому році стартувала. За цей рік видано вже понад 3600 кредитів для українських родин. І це досить гарний показник. В грошах це 5,2 мільярда гривень. І це 70% цих родин – це родини військовослужбовців і силовиків. Ще 13% – це педагоги і науковці, 10% – це медики. З серпня ця програма трошки трансформувалася. Тобто, якщо майже повний рік там були лише пільгові кредити, по 3% для оцих пільгових груп, то з серпня там з'явилися кредити для всіх інших наших громадян, які не забезпечені житлом. Є зараз можливість, якщо ви не маєте житла, або якщо на родину у вас менше, ніж 52,5 квадратних метра, ви можете звернутися за програмою «Є-оселя», отримати іпотечний кредит під 7% річних. Ми бачимо, що, в принципі, з серпня, ну, у нас тут пройшло 2 місяці, вже понад 220 родин звернулися, отримали такі кредити на загальну суму 360 мільйонів гривень. Тому програма дуже перспективна, програма дійсно показує позитивний ефект і з точки зору забезпечення людей житлом, і з точки зору того, що відновлюється будівництво, тому що насправді з цих, от, я сказала, 3600 загалом кредитів видано, майже 30% – це іпотечні кредити на нове житло. Тобто не тільки вторинний ринок працює, а й стимулюється первинний ринок, стимулюється будівництво. І це має дуже позитивний ефект, в тому числі і на відновлення економіки. До речі, два слова про наших чемпіонів в регіонах. Якщо подивитися по регіонам, де найбільше видано кредитів, то номер один – це Київська область. Як не дивно, навіть в Київ, Київська область у нас обігнала. В Київській області видано понад 900 кредитів, в місті Києві близько 500. Далі йде Рівненщина, Волинська область. Тобто програма активно працює і не тільки в великих містах, а й в невеличких містах, в області. І це також дуже важливо, тому що це сприяє відновленню економічного життя саме в невеличких населених пунктах. Пані Надія, скажіть, будь ласка, завдяки чому вдалося зробити такий маленький маленьку відсоткову ставку? Да, насправді більшість кредитів видані під 3%, тобто пільгові категорії, у них у всього 3% річних. І от масове кредитування, якщо це не пільгова категорія, там 7%. І логіка програми, дизайн програми, він одразу передбачав можливість отримувати таку невеличку відсоткову ставку, тому що на момент створення програми і дизайн її закладалися механізми, які дозволяють таку відсоткову ставку утримувати. І це працює за рахунок того, що Укрфінжитло, це адміністратор програми «Є-оселя», створювався і в статутний капітал Укрфінжитла були внесені військові облігації, які приносять прибуток на рівні там 19-20% річних. Тобто за рахунок цього вдається Укрфінжитлу забезпечувати таку невеличку відсоткову ставку протягом досить тривалого періоду, тобто це на 20 років
можна отримати іпотечний кредит під таку невеличку відсоткову ставку. А на вашу думку, яка взагалі перспектива от цього проєкту? Скільки він ще може проіснувати? Наступний рік? Чи, можливо, він от запустився і буде тепер тривати постійно? Ну, насправді, плани, що цей проєкт буде дуже довго тривати, тому що я вже сказала, що ті кредити, які зараз видаються, у них строк виплат може тривати до 20 років. Відповідно, в цьому році програма тільки набирала потужності. На наступний рік у нас є великі плани, амбіції видати 12 тисяч нових кредитів на суму понад 9,4 мільярда гривень. І впевнена, що програма і далі буде набувати ваги потужності. Звісно, там ринок іпотечного кредитування буде, напевно, більший. Але як стимул для відновлення, як можливість показати, що і наші громадяни, і наші військовослужбовці, які беруть іпотеку, вірять в відновлення країни, хочуть продовжувати тут життя, я думаю, що програма буде дуже успішно працювати. До речі, з серпня ми відновили кредитування в територіях, які наближені до бойових дій. Запорізька область, Херсонська область, Харківська область. Тобто оці території, які деокуповані, там також зараз можна взяти іпотечні кредити. Ми бачимо, що наші громадяни там беруть кредити. Тобто вірять в те, що на цих територіях життя буде відновлюватися, економіка буде відновлюватися. І це дуже потужний, позитивний сигнал для тих громад, які там є. Пані Надіно, ми, українці, завжди хочемо більшого, а от 3% і 7% – це от той максимум, чи все-таки можливо в майбутньому ці процентні ставки будуть переглянуті і зменшені? Насправді, я думаю, що це таке питання, яке буде вирішуватися в дискусії з нашими громадами. Тобто, я коли казала, що у нас є чемпіони, наприклад, Київська область там, чи інші області, це реалізовується за рахунок того, що на рівні місцевої громади створюються програми співфінансування. Тобто, ми розуміємо, що тільки за рахунок центрального бюджету ми максимуму не досягнемо. Тому активно залучаємо наших колег в регіонах до того, щоб вони створювали програми співфінансування, які би оцю додаткову різницю також компенсували по тим групам, по яким вони би хотіли сфокусувати свої зусилля. Тому я впевнена, що саме за рахунок створення спільних програм з регіональними місцевими представниками влади, ми зможемо цю програму зробити ще більш доступною. Дякую вам дуже, пані Надія, за цю дуже цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це була Надія Бігун, заступниця міністра економіки України.